Зазначається, що війна в Україні – наймасштабніша війна з часів Другої світової війни. В Конгресі США республіканці представили план перемоги Україні та вимагають просто рішучих кроків від Байдена, розкритикувавши адміністрацію президента США просто за недостатню допомогу та вимагають рішучих дій. Документ, оприлюднений головами комітетів Палати представників, що очолюють представники Республіканської партії, має за мету відповісти на критичні питання, а саме про підтримку України та представити стратегічний план перемоги, ну в якому, звісно, Україна виграє, а Росія програє. Документ визначає загрозу від Росії та її союзників, які працюють разом для підривання американських інтересів та встановлення нового світового порядку під назвою «тоталітаризм». Республіканці вважають стратегію Байдена під назвою «Підтримуємо Україну стільки, скільки буде потрібною» програшною. Та настаюють на тому, що президент повинен представити заслуговуючий довіри план перемоги та швидко забезпечити Україну критично важливою військовою технікою. В документі прописані основні кроки, які включають надання зброї, посилення санкцій проти режиму Путіна, а також передачу Україні майже 300 мільярдів доларів заморожених російських активів. І якщо зробити невеличкий висновок, то цей документ призначений забезпечити Україні можливість досягти успіху на полі бою та змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Ну а тим часом, на жаль, за даними ГУР Міноборони України, на окупованих територіях зараз знаходиться близько 462 тисячі російських військових. Розвідники підкреслили, що це не єдині ворожі сили на території нашої держави. За їх словами, на тимчасово окупованих територіях знаходиться ще 35 тисяч представників Росгвардії. Заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький зазначив, що укомплектованість ворожих підрозділів наразі становить від 90 до 95%. І нещодавні ліквідації та взяття в полон підтверджують дуже високу активність бойових дій на Таврійському напрямку. А я вам також нагадаю, що за час конфлікту загальна кількість втрат російської армії складає вже більше 366 тисяч. В мене на цю мить все. Підпишись на канал. Дякую.